Доброго вечора, друзі. Маякніть, хтось, будь ласка, чи є чути нас добре? Бачу, чути. Ще раз доброго вечора, давно не бачились. Повертаємось з братом із сусідніх районів. Їздили зустрічатися з хлопцями, з атовцями, аналізували ситуацію, що було за нашої участі, що відбувалося після того, як ми повернулися додому, що відбувалося сьогодні, днем, ну і, мабуть, скорше всього, що робити далі. Дивіться, дуже багато повідомлень у приваті, саме основне питання, яке цікавить наших друзів. Ну, частина питають, як вам допомогти, чи ви є, чи ви живі, чи ви здорові, чи ви не продалися, чи ви не здулися. Але багато людей питає, що далі. Ну, для того, щоб прийняти для себе рішення, що далі, нам потрібно було ця неділя перерви. Я думаю, що вона більше була потрібна не нам, а вам. Вам, на мою думку, на нашу думку, потрібно було від нас відпочити. Чому? Все, що відбувалося на тій неділі, от воно вами дуже легко сприймалося. Чому? Тому що ми діяли, виходили в ефіри по два рази на день, і ви кожного разу включалися, і ви, ну, напевне, знали, що щось відбулося нового, що у хлопців є чіткий план, вони діють, вони рішучі. І все закінчилося тим, що ви бачили. Тепер що робити далі? Сьогодні ми з вами бачили, що відбувалося в Києві. Ми там не були. Чому? Тому що ми прийняли для себе рішення, що ми в Київ поїдемо, ну, я сподіваюся, що не більше, ніж одного разу. Ну, можливо, два рази не більше. Але для цього дуже важливо, щоб ми поїхали туди підготовленими і знали 100%, що ми поїдемо туди не одні. Влада, ну, дивіться, результат тої діяльності, що ми хотіли вам доказати. От ми вже говорили, що президент злочинець, для нас це було очевидно, і ми хотіли в цьому переконати вас. Но то, що відбулося за цей період, здивувало навіть нас. Він не злочинець, це тиран. І якщо в Україні ще залишилися люди, які в тому сумніваються, то я не знаю. Чому нас не було сьогодні в Києві? Дивіться, я вчора дивився з братом, от сидить Володимир. Дивилися виступ Артема на етері із Рустамом. Людина говорить не на 100, а на 110% те, біля чого я підписуюся під кожним словом, і чому хочеться за тою людиною йти. Але основне, от дивіться, як ми сприймаємо ситуацію. Нам вже не треба нічого розказувати. Ми би хотіли щось побачити, нам треба показувати. От якщо у нас, крім вух, є і очі, то давайте дійсно сприймати реальність на ті події, що люди роблять. Ми бачили у наметовому містечку, хто прийшов нас підтримати. Це були тільки ветерани добровольчих батальйонів, хто прийняв на себе основний удар. І я дійсно сподівався, що от після цього свободівці, національний корпус, люди, які позиціонують себе патріотами України, просто не зможуть цього пережити. Артем Семенихін, я дуже хочу вірити, що хороша людина, і дійсно йому вдасться, і ми готові навіть ставати поряд з ним. Але якщо людина не говорить, що він виходить із партії, що він готовий там називати речі своїми іменами і не просто називати, а діяти, то поки що то все залишається під питанням. Що далі робити? Дивіться, ми дійсно не готувалися до цього, просто їдемо з братом і думаємо, що прийшла неділя часу, просто треба виходити і щось починати працювати. Ми поїхали додому, погодивши наш від'їзд із хлопцями із руху визволення. Для чого? Ми перед тим, як їхати в Київ, говорили, що все, що ми будемо робити за ці дні, це треба робити оперативно. А от, до прикладу, як об'єднувати вас у групах, там,
по регіонах, це будемо робити після цього. От саме для того ми повернулися додому. Чесно сказати, дуже було велике сподівання, що от нам не прийдеться цього робити, нам достатньо буде вийти в Київ і стати поруч із кимось, але як ми бачимо сьогодні, саме сьогодні, що все ж таки, як не крути, але відповідальність із себе знімати не треба, треба рухатися вперед, треба не боятися цієї влади, яка боїться нас. От вона тепер проявила це у повному обсязі, тому що от сильна людина, вона ніколи не кричить, вона ніколи не демонструє ні мускули, ні силу. І от те, що відбувалося за ці дні, ті всі жорстокі зачистки, це, як на мене, прояв слабості, у них іншого вже виходу нема, і вони просто-напросто намагаються нас запугати. Особисто з нами такий варіант не проходить, ми будемо йти вперед, і для того ми... Не знаю, на протязі якого часу, але дуже вірю, що невдовго зберемо усіх вас, прихильників, спробуємо зібрати в одну купу, але вже говорю вам свідомо. Дивіться, за цю неділю ви почули про нас багато доброго і багато поганого. Якщо у вас є сумніви, то я просто прошу вас, тих людей, які не зовсім вірять, не переймайтеся, просто вірте, ходіть на мирні марші, не звертайтеся до нас, не пишіть у приват, не треба нам пропонувати вашу допомогу, ви нам поки що не потрібні. Максимум, що можете для нас зробити, це, ну, хочете перепостити наші якісь там повідомлення, хочете, якщо хочете, помолитися, що немало важливо, бо тому що все відбувалося тепер, ми дійсно всі визнали з хлопцями, що якщо би за нас не молилося пів України, а можливо і ціла Україна, то все би закінчилося набагато гірше. Нам потрібні люди, які нам дійсно вірять. Ми відкрили сторінку і там написали для тих, хто вірить і може, і може допомогти. Для того, щоб ми були ефективні, тепер, саме тепер, що ми не робили до цього разу, до цього періоду, нам будуть потрібні і фінансові ресурси. Ми відкрили карточку. Завтра я в групі поставлю номер карточки. Але дуже вас прошу, якщо хтось із вас прийме для себе рішення допомогти нам фінансово, от для нашої діяльності, то робіть це чисто символічні суми, невеликі. Ключове не багато грошей, а багато людей, які будуть до цього долучатися. Далі, що скажеш? Дам пару слів братові, може він щось додавить, бо по черзі легше говорити. Добрий вечір. Дивіться, на сьогоднішній день ми дійсно бачимо, що ця влада – це є дійсно жорстокі коти, які не мають нічого святого перед собою. Це, що вони зробили 3-го числа, вони переплюнули навіть Януковича з дітьми. Розуміючи те, що нам треба діяти, і треба діяти дійсно, так і говорить брат, не їздячи туди, на ці мирні марші 18-го числа ми так само там не будемо, навіть сьогодні ми для себе це вже все вирішили. Для того, щоб дійсно їхати на Київ, маючи не тільки ваші лайки, а дійсно реальних людей, які готові йти і розуміючи те, що з ким вони мають справу, готові прийняти на себе ці всі реалії нашого життя, то треба час. Скорше всього, що після цих усіх зустрічей, які ми будемо проводити в основному з атошниками і майданівцями, ми приймемо рішення і, ну, я так думаю, що час на теперішній день, на теперішній час він грає проти нас. Але як дасть Бог, так і буде. От. Добре, дивіться. Я трошки заспокоївся, мені буде тепер легше говорити. Дійсно, сиділи з братом десь хвилин 20, думали, з чого почати. Нас не було в ефірі. Треба, просто люди чекають, треба щось говорити. Дивіться, в нас все дуже просто. Ми відверто
розуміємо, із ким ми маємо справу. Янукович нікуди не подівся, олігархи замість Януковича поставили нам другого злочинця. І якщо цей піде у небуття, прийде третій злочинець. Так що немало важливо не просто вигнати Порошенка, цю скотину, але й зробити так, щоб не прийшла третя скотина, там, чи четверта, чи п'ята. Ми зустрічаємося з хлопцями, до нас дзвонять багато людей. Ми, якщо дійсно будемо бачити, що це в часі затримається, ми готові їхати, ну, до прикладу, навіть Дніпропетровськ, чи де будуть люди нас запрошувати. Нас люди дзвонять, ну, дзвонили з Чернівців хлопці, вибачаюся, вони нас на завтра чекають, там у них якісь дуже важливі події, але події, які стосуються виключно Чернівців. Я вибачаюся, я говорив хлопцям, можливо, через неділю часу я вже вас буду просити, щоб ви з нами зустрілися. Але не просіть нас, щоб ми приїхали підтримати вас. Допоможіть ви нам зробити в Києві все, і тоді не треба буде їздити там по Труханових чи по Черновецьких яких по якихось проблемах, чи, до прикладу, там у Полтаву вирішувати якісь питання. Якщо ми вирішимо все в Києві, то тоді все само собою вирішиться. Труханов буде на дерев'яній лодці веслами вручну гребсти до Турції. Ну, я думаю, ви чудово про це розумієте. Далі, дивіться, ми відкрили групу. Група, не ми її назвали, ми не хочемо піаритися, можливо, не дуже нам це подобається. Так до нас прив'язалася ця назва «Тячівські повстанці». Так воно залишилося, там і залишилося. Прошу всіх додати в ту групу людей, до прикладу, я можу тільки тих, які є у мене у друзях. Прошу всіх людей запрошувати, заходити, ми будемо кидати туди рекламу. Там у тій групі приблизно ми спробуємо максимально зібрати вас в одну там компанію, чи як назвати, а то правильно, вибачайте, не можу підібрати слів. Але можливо, це буде не одна група, можливо, я вам потім ще повідомлю, які хлопці десь будуть, до кого треба долучатися в друзів. Але це все треба робити. Багато людей, яких ми фіксуємо у приваті, які, ну, реально готові не просто там бути нашими прихильниками. Бо з десятків тисяч прихильників ми розуміємо, що нам треба від відсотків з 10 виявити активістів, які готові будуть приїхати в Київ. Ну, бо ми сподіваємося, що київляни все ж таки вийдуть. Як довго це буде, чи це буде 2 неділі, чи це буде 2 місяці, ну, поки що ми не готові сказати, тому ще раз звертаюся, якщо хтось із вас сумнівається, чи варто нам допомогти, а особливо, щоб, не дай Боже, ми були вам винні якісь кошти, то ліпше не треба нам допомагати. Ми справимося, ми їхали в Київ, нас їхало 5 машин, нам допомогли наші друзі, близькі друзі, від яких дійсно ми могли взяти, дозволити собі кошти. Але ми ще до цього часу ніяких там номерів, карточок не виставляли. У нас є мета відсторонення від влади Порошенка, Авакова, ну, системи цієї, ви ж прекрасно все розумієте. Брат говорить про Януковича, дійсно, Янукович принаймні в 2014 році, а ми це виділи, бо ми там були, дав можливість мирним людям вийти із табору перед штурмом. Вони оголосили, що буде там зачистка, що буде відкриватися вогонь на ураження, і вони дали можливість вийти людям. Тепер вони били, добивали, вбивали людей, і, можливо, тільки ваші молитви зробили так, що не було 200-х, не даючи можливість людям звідти вийти. Тому маємо зрозуміти, що от цей злочинець, він тепер загнатий в кутик. Так, вони слабі, але вони розуміють, що ця слабость може перетворити їх, ну, не просто там у сусідів Януковича подачі, а просто в людей у піжамах, у в'язницях, а можливо, і десь і на шибеницях, бо хтось не витримає. Тому все буде трошки складніше і більш ретельніше до цього треба готуватися. Чому ми вийшли в ефір? Ми просто хочемо вам сказати, що ми є. Є хлопці, є їх набагато більше. Наприклад, в Закарпатті є комунікація з іншими областями. Ми рухаємося вперед, ми не віримо в ці мирні марші. Ми дуже би хотілося, ми сьогодні розказували хлопцям зі Львова, вчора. Ну, якщо дійсно там приїхали, сьогодні будуть починатися якісь, ну, реальні дії, приїдуть люди, то, вибачте, так, нам треба їхати майже 900 кілометрів, але годин за 10 ми туди під'їдемо. Це ми вам обіцяємо. Ми чекали 3 дні підтримки,
підтримка не прийшла. Чи вірили ми, коли їхали в Київ, що буде багато людей? Відверто скажу, вірили. Навіть коли бачили, що у Львові ніхто не долучається, а ми дозволили собі вам цього не показувати, бо тому що сподівалися, що можливо з Вінниці, з ближніх областей прийдуть. Навіть коли вже Беркут пішов на зачистку, коли відбулися сутички, дійсно скажу правду, ми вірили, що люди підтягнуться. Ну, ми на вас точно що не сердиті, тому що ми розуміємо, що для того, щоб щось почати, стільки людей багато класно про все говорять, що ви нам ще остаточно не повірили. Але основне, давайте перестанемо говорити, давайте будемо говорити тільки те, що можемо виконати. Ми взяли на себе таке зобов'язання. Хтось говорить, що ми спровокували сутички і втекли. Будь ласка, говоріть скільки хочете. Дивіться, нас намагалися за ці декілька днів виставити, починаючи з терористів, потім сепаратистів, потім, завівши нас до Парубія, хотіли зробити з нас зрадників, потім робили з нас куркулів, а більше нічого не залишилося, хотіли зробити з нас, ну, в кінці боягузів. Ми сиділи, розмовляли дійсно із командирами груп, із наметового містечка, із руху визволення, і ми спільно прийняли рішення, що нам треба їхати додому. Перше, це треба їхати і збирати вас усіх в одну команду. Друге, ми розуміли, що поки ми там є, найвірогідніше за все, штурму не буде. Залишатися там для того, щоб не було штурму, не було резону. Чому? Тому що хлопці свідомо розуміли, що сидіти там у наметовому містечку для того, щоб просто сидіти, немає ніякого резону. От ми з ними розмовляючи прораховували два варіанти, коли ми йшли на цей крок із палінням шим. Перше, якщо нас люди почують і ми переможемо, все буде добре, так як ми планували за три дня. Якщо люди не почують і все залишиться тільки, ну, поки що у віртуальній реальності лайки і перепости, то нас зачистять. І це сприймалося теж як позитивна сторона, щоб от ви побачили, наскільки цинічна влада, наскільки ці ветерани такі настоящі, як є, про яких ми вже трошки забули, що от вони ціною власного життя, власного здоров'я в 14-15 році зупинили агресора. І от сьогодні вони вам нагадали про себе, нагадали, хто є настоящими патріотами України, а хто просто балаболами. На сьогоднішній день у нас є спільником, ми, можливо, і не варті називатися якоюсь такою організацією, ми тільки там починаємо це робити, але от поряд з ким точно ми готові стати і йти до кінця, це є ті хлопці, які стали за нас 27 числа, це є ветерани із наметового містечка з руху визволення. Якщо будуть будь-які організації, я говорю, не поряд з нами, а перед нами, хай стають. Сьогодні, чесно вам кажу, набагато було би простіше для нас, якщо б сьогодні були там, ну, якісь конкретніші дії, можливо, вже сьогодні було це і не так дуже безпечно, як було тоді, коли збиралося там 40-50 тисяч, ну, мирних маршів, ми теж приймали в них участь. Але все ж таки, тоді ми не розуміли, наскільки це потрібно, а тепер розуміємо на 100%, що це просто треба робити. Ми говорили, що от просто залишіть нам, якщо це буде палки, залишіть нам декілька палок, якщо це буде просто щити або каміння, ми приїдемо, ми стаємо поряд з вами, ми будемо виконувати всі ваші команди. Ну, якщо треба, станемо вперед, щоб показати людям, що ми не боїмося. Ну, але цього не відбувається. Я ще раз кажу, я на 100% згідний з тим, що говорить Михайло Саакашвілі і Артем Семенихін. Але хто з вас скаже, що погано говорив Порошенко перед тим, як стати президентом? Я не хочу їх порівнювати, я думаю, сподіваюся, що вони докажуть, що вони не такі, але я закликаю їх, якщо вони не просто дбають про майбутні вибори, а реально хочуть щось поміняти, то нехай вони нас ведуть вперед, нехай беруть на себе відповідальність, бо інакше цю владу ми не змінимо. Мирні марші ні до чого не приведуть. Чим довше ми будемо мирно ходити, чим більше нам будуть закидувати. Я не кажу, що він там закинутий, не закинутий. Але, люди, давайте вірити очам, а не вухам. Давайте вірити в то,
в дії, а не просто в якісь там розповіді. Трошки довго говорю, нас давно не було, будемо тепер частіше виходити. Ще раз кажу, сторінка Тячівські повстанці. Ми тепер знаходимося біля адміністрації в Тячеві, маємо кримінальну справу. Будуть нас тепер тягати на допити, ми цим пишаємося, бо дотепер не було. Ми навіть, можливо, не мали права називати себе якимось там громадськими активістами, що це за активісти, і на яких не заведено кримінальні справи. Ну, але це таке, це полеміка. Ми в Тячеві, ми будемо за декілька днів намагатися зорганізувати тут людей і, ну, можливо, що будемо виїжджати в сусідні області. Ще щось можу сказати? Добре, раді були вас бачити. Потім переглянемо ваші, не встигаю дивитися на ваші повідомлення, на ваші смски. Ще раз кажу, нам абсолютно наплювати на те, що ви про нас думаєте. Якщо ви думаєте, що ми боїмося, думайте собі на здоров'я. Ми знаємо, що ми робимо, ми розуміємо, на що ми йдемо, і ми будемо це робити. Ботів намагаюся блокувати, але настільки їх багато є, і я так думаю, що їх... От коли ми перечитували ваші 99% і 100 позитивні відгуки, то ми розуміли, що навіть боти не включаються. Ну, мабуть, що їх тримали, я так думаю, на вирішальний момент. І коли ми поїхали додому, вони всі включилися. Добре, ви приймайте рішення для себе самі. У нас відволікатися на якісь там бокові закиди немає часу. Перед нами ворог і злочинець, на якого навіть ми не сподівалися. Тому, друзі, вперед до перемоги. Ми у вас вірили і віримо. У нас головне доказати вам, що ми настоящі. Але звертаюся до закарпатців в першу чергу, бо звідси починаємо. В неділю там у нас є невеличкий захід. Ми повідомимо, де саме і коли саме. Тому прошу завтра людей активних писати в лічку. Якщо я зразу вже дам номер своєї телефону, бажано завтра до обіду, щоб ми спланували дії. Нас буде вже багато. Ми проведемо не якусь там радикальну акцію, трошки зробимо невеличкі збори, і звідти, я думаю, що включимося в ефір і повідомимо, що далі будемо робити. Закарпатці, пишіть у лічку. Іван Малько у Фейсбуці, в приват, повідомлення. Ще хочу сказати, що ми з вами не маємо права вже зупинитися. Наша дорога тільки вперед. Ми чекаємо вас і чекаємо на вашу підтримку. Дякую. Все добре, з Богом, щасливо, доброї ночі.